Вітаю на каналі Bedhure Developer, мене звати Діма, я розробляю рішення, яке допоможе з просуванням музичних проєктів на різномовну аудиторію. Про локалізацію інтерфейсів я буду говорити в окремому відео, а сьогодні хочу поговорити про те, як зберігати локалізовані дані, користувацькі дані до бази даних. Але спершу хочу нагадати, наші Збройні Сили творять дива. Кожен день хлопці та дівчата роблять дуже героїчні вчинки і ми маємо їм допомагати. Прямо зараз Сергій Стеренко збирає на дрони, які повинні допомогти закрити небо над Україною. І я дуже вас прошу допомогти йому, нам, кожному, хто живе в Україні і кожному, хто до неї повернеться. Дякую. Тож швиденько пройдусь по методах збереження локалізованої інформації до бази даних. Перший і найпростіший для кожної мови створюємо свою колонку з зазвичай суфіксом в форматі локалі title English, title Ukraine, title Portuguese. Цей метод я зустрічаю найчастіше і він має дуже-дуже багато недоліків. І головний недолік – дуже важко додавати нову мову до бази даних. Нам потрібно створювати міграцію до кожної таблички, яка містить локалізовані дані. Потім треба впевнитись, що код працює з цією локаллю, тобто витаскує ці дані і якось їх обробляє. І зазвичай люди це не стандартизують, тому це купа-купа роботи. Тож раджу використовувати цей метод лише якщо ви робите щось прям дуже-дуже простеньке, і це простеньке ніколи не виросте. Наступний метод більш універсальний. Ми створюємо окрему півотну таблицю з вказанням типу поля, description, title і так далі, колонкою з локаллю in UK, PT і так далі. І кожен рядок містить переклад для конкретної таблиці, конкретного айдішника, конкретного віртуального поля, description, title і так далі, і конкретну локаль. Далі зазвичай пишуть або свій сервіс, або використовують готові, які дають розробнику ті ж самі інтерфейси, якби він працював з одним полем. Але під капотом вони або джойнять, або ігалоадять переклади з цієї таблички. В цьому методі у нас вже немає проблем з розширенням. Ми можемо вільно додавати локаль і працювати з цим. Але в цьому підході все ж таки є мінуси. По-перше, треба одразу думати про оптимізацію, бо табличка буде велика, і джойнити, шукати по ній або сортувати по ній буде дуже-дуже важко. А колонка з перекладом у вас завжди буде текст, бо це найбезпечніший варіант зберігати будь-які рядкові дані невідомого розміру. І головний мінус, як на мене, дані сутності не будуть ізольовані в таблиці, в сутності або в модулі, як вам завгодно. А значить, як тільки ви захочете перенести щось в сервіс, вам спершу доведеться винести в сервіс всю локалізацію, що також б'є по оптимізації. Тут, звісно, можна зробити табличку і в кожному модулі окремо і сервіс, який буде вимагати назву цієї моделі або таблички. Але це трохи не окей, бо повертає нас до першого методу і змусить нас змінювати багато-багато коду, якщо ми щось не врахували. В основному міграції, але все ж. Але все ж таки цей метод має право на життя, на нього вже є багато готових пакетів, але раджу одразу думати про оптимізацію і, можливо, змінювати пакети. І останній підхід, який я використовую сам і рекомендую вам. Це просто локалізації зберігаються в тій же таблиці, де вони використовуються, в тій же сутності в JSON форматі. У випадку з Postgres в JSONB форматі. Хто не знав, JSONB трохи довше зберігається, але набагато краще дістається, фільтрується. І звісно, ми можемо створити на нього індекс для оптимізації наших запитів. Тож наші дані в базі даних будуть виглядати ось так. Звичайний JSON об'єкт з властивістю, яка співпадає з локаллю. Звісно ж, цей підхід не ідеальний, але він в абсолютно усьому кращий, ніж попередні методи. Ті ваші дані ізольовані. Додавання нової мови не змусить вас робити нічого. Маю на увазі з базою даних, звісно. І так, пошук, сортування, фільтрація трохи складніші, ніж зі звичайною стрінгою, але все одно краще, ніж з текстовим форматом. Тут, до речі, я не можу нічого говорити про MySQL, не знаю, але в Postgres у вас проблем не буде. Як не дивно, пакетів, які використовують саме JSON, доволі мало. Я використовував ось цей, але об'єктивно він мені не подобається. Знову ж таки, з повагою до open source, все ж таки пакет написаний погано, як на мене. Він перевизначає методи моделі, а значить пакет несумісний з іншими пакетами, які роблять так само. Ну і, власне, з вашими спробами щось перевизначити. А головне, пакет не має жодних функцій, щоб тягнути саме ту локаль, яка нам необхідна. З бази даних ми завжди тянемо весь JSON, а потім фільтруємо, якщо треба. І для маленьких рядків це, напевно, не так вже й боляче. Але допустимо, що мій проект взлетів, і тепер Tomorrowland, найбільший фестиваль в Європі, творює сторінку про себе на моєму порталі. З нормальним таким описом на 20, 30, 50 мовах. І всі 200 тисяч відвідувачів разом з тими, хто просто цікавиться, грузять ці 50 джейсонів, HTML-ок або маркдаунів. І так, я розумію, що пакет спроєктований під кеш, хоч він сам про це не пише. Про кеш трохи згодом поговоримо. Тому я розумію, що я виглядаю як чувак, який ліпить свої велосипеди завжди, але насправді це не так складно, але вирішить багато-багато моїх проблем, моїх потенційних проблем. Тож весь цікавий код буде по посиланню під відео, а я просто зроблю короткий огляд моїх рішень та чому
чому приймав саме їх. Тож, перш за все, раджу одразу виділити Enum під локалі. Дейтабейс Enum у моєму випадку. Тут я написав 3 доступні мови – англійська, українська та португальська. Звісно, їх буде набагато більше, але для прикладу та для початкової роботи цього достатньо. Казав локаль за замовчуванням – англійська в моєму випадку. Цю локаль я використовую як fallback-локаль для дуже простенького мідлвару, який чекає x-локаль-header. Якщо нема, встановлює локаль за замовчуванням, fallback-локаль або default і просто робить app-set-локаль для кожного реквесту. Ну і, звісно, використовую для OpenAPI описів, і саме цю локаль я буду використовувати для читабельної частини слага. Якщо не дивилися, слаги я можу редагувати, і англійський – це найкращий варіант, як на мене, для читабельної частини саме слагів. Далі я вказую пріоритетність локалей. Англійська найбільш пріоритетна, далі українська і далі португальська. Не тому, що португальці чимось гірші, ну або бразильці, якщо хочете, а просто тому, що я знаю англійську і українську, а для повноцінних тестів мені треба хоча б 3 мови. Тому наступною буде португальська, і вона буде третя серед всіх мов. І цю пріоритетність я використовую як fallback пріоритетність. Більшість сутностей на порталі будуть мати сторінки з локалізацією. Але далеко не факт, що вони отримують опис на всіх мовах. І, звісно ж, буде можливо перейти, використовуючи португальську локаль, на український гурт. Причому більшість текстів, SEO-тексти, кейворди і так далі, теж таки будуть перекладені. А мова опису гурту нехай обирається по пріоритетам. Звісно, перший пріоритет – це локаль користувача, а далі в цьому порядку, якщо користувач не зареєстрований, або в унікальному порядку для кожного користувача, якщо він взаємодіяв з тою чи іншою мовою або вказав це в своєму профайлі. Таким чином, це пріоритетність для SEO-оптимізації та для незареєстрованих користувачів. Її змінювати не можна, можна лише додавати, а кожен зареєстрований користувач зможе вибрати оптимальну для себе локаль. Для цього, до речі, додав до користувачів поле Locals, в якому зберігаю масив з локалями. Масив Enum-ів Laravel є Cast Collection of Enums, але він лише для MySQL, тому я написав власний для Postgres. Користуйтеся, якщо треба. І, власне, трейд, який і допоможе мені працювати з локалізацією. Has Translatable. Тут насправді один цікавий момент. Хто дивився відео про слаги, знає про bootable трейти. Власне, як реалізувати функцію boot багато разів в трейтах. І ця ж сама логіка працює з функцією initialize. Функція запускається, власне, перед ініціалізацією конкретного екземпляра моделі. І, власне, в цій функції я додам до кожного поля, яке планую переводити, Translatable cast. Цей cast працює як JSON, але якщо відповідь прийшла просто з стрінга, повертає її. Далі маємо один звичайний метод getTranslated, який повертає рядок, якщо там рядок, а якщо JSON, буде повертати перший текст по пріоритетній локалі. Перший знайдений, звісно. І важливо не просто JSON, а саме JSON в форматі локалізації. Тут справа в тому, що більшість TinyMCE редакторів дозволяють зберігати кастомні тексти саме в форматі JSON. Як не крути, а JSON набагато менший, ніж HTML-ка або Markdown. Тому має сенс локалізувати такі JSON-чики. І scoped функція SelectTranslated, яка поверне перший ненульовий елемент по пріоритету. Функція трохи складна, але вона просто враховує всі варіанти, як ми можемо написати. Можемо написати через табличку та назву колонки, можемо просто назву колонки, а можемо назву колонки та alias. Власне, як і в звичайному селекті. І обидва методи мають змогу відключити fallback. Це функціонал на майбутнє для контент-менеджерів, які сидять на своїй локалі, наприклад, на французькій. Заходять на сторінки і бачать, що до якихось записів немає мови французької, і додають їх. І, власне, це все. Все, що повинен знати розробник. Використовувати trait has-translated, повернути масив колонки, що будуть перекладатися при реалізації абстрактного методу Translatable Column. При збереженні завжди зберігати масив в форматі локалі. Тут можна було б заморочитись, але навіщо? Для форм на фронтенд все одно доведеться повертати масив в форматі локалей і його ж вставляти на місце, тому немає сенсу. І для вибірки ми можемо використовувати звичайний селект і отримаємо масив для використання, наприклад, в формах, а можемо використовувати Select Translated, щоб отримати одне поле в необхідній локалі. І якщо нам треба кешувати, ми використовуємо звичайний select, а на фронтенд віддавати, використовуючи функцію getTranslated. І ось приклад з моєї розробки. Функціонал дуже простий. В більшості сутностей будуть жанри. В концентів – жанри, в гуртів – жанри, в альбомів – жанри, в піснях – жанри і так далі. Якщо що, я не сноб, я розумію, що жанри – це обмеження, але велика частина проєкту буде присвячена саме аналітиці. І дати користувачу змогу дістати всі гурти в жанрі, не знаю, електросвінг, буде гарною, зручною ідеєю. Як на мене. Список жанрів я взяв з ось цього проєкту, посилання на нього буде також в описі. І як ви розумієте, цей список буде змінюватись, ну, загалом не часто, а може й ніколи. Тому сміливо
можливо, записуємо його в кеш навічно. Кеш чистимо після створення, видалення або оновлення будь-якого жанру. І локалізовану назву беремо звичайним селектом, тобто всі локалі. А вже в JSON-ресурсі, коли віддаємо на фронт, використовуємо getTranslated, щоб отримати одну локаль. Але у випадку, коли ми отримуємо жанри, як eGaloading, тягнути всі переклади немає сенсу. Тому з бази даних ми отримуємо лише один переклад, використовуючи SelectTranslated. Давайте навіть оформимо це в правило. Ті словарі. Словарі – це списки категорії, типи, жанри, навички, види і так далі, які оновлюються не часто, ми можемо сміло кешувати. Якщо вони локалізуються, кешуємо з повною локаллю. І якщо ми тянемо щось як залежність, з бази даних отримаємо лише один запис. Якщо ми обробляємо апдейт форму, видаємо всі записи. А коли працюємо з великими текстами, отримуємо з бази даних і віддаємо на фронтенд мінімум, який необхідний. Власне, це все. JSON – це мій вибір, як ви зрозуміли. Він гарно працює в Postgres, не знаю, як працює в MySQL. І в майбутньому про локалізацію на бекенді поговоримо ще при перекладі емейлів. Тож підтримуйте Україну, робіть локалізовані проєкти. Дякую.